Ранок вихідного дня на вулицях Кривого Рогу, що неподалік епіцентру влучання, досі дзвенить розбите скло. Люди продовжують прибирати з пішохідної частини уламки вибитих вікон та шибок. Поруч працюють комунальники та важка техніка. Пані Ольга вже другу добу допомагає ліквідовувати наслідки. Розповідає, завчора власноруч зібрала більше півсотні мішків сміття. Сьогодні вже з 5 ранку знову приступила до роботи. І окна, і балкони, і двері до житлової забудови перейшли. А так виповняли алею, дорогу, де трамваї їдуть, убирали стекло. За останніми даними, внаслідок ракетного удару понівечено понад 60 багатоповерхових будинків та приблизно 20 приватних. Місцеві жителі розповідають, вибух був дуже потужний. Зачепило навіть будинки, розташовані за 500 метрів від епіцентру. У мене злетіли балконні двері пластикові і не підлягають вже відновленню. Так. І в будинку, де я мешкаю, вилетіли всі вікна, які були не пластикові. Всі, хто не замінив, у людей повилітали ці вікна, в під'їздах повилітали. Ну, на фоні того, що тут робиться, то в нас ще так більш-менш. З 8 ранку працює штаб допомоги постраждалим. Люди продовжують подавати заяви на відшкодування збитків, завданих ракетним ударом. Інна прийшла подавати документи лише на другий день, бо каже, досі ще себе погано почуває. Жахливе стояння. Жахливий стан. Чоловік лежить на ліжку, він інсультник. Добре, що він з іншого боку лежав. Так би усе скло на нього посипалось. На щастя, каже жінка, в квартирі руйнувань немає, лише повилітали вікна. В основному це дерев'яне вікно і скло звичайне, а так маскітні сітки та фурнітура. Лише за перший день роботи штабу прийняли більше 200 заяв від постраждалих криворіжців. І люди продовжують йти. За столами їх чекає близько 20 фахівців. Додатково сформовано 9 мобільних бригад, які обстежують пошкоджені будинки. Ми приймаємо заяви від фізичних осіб для відшкодування вартості збитків за рахунок коштів Криворізької міської громади. Також ми допомагаємо зареєструватися і в Дії. У нас працює мобільний центр Віза. Також ми приймаємо заяви від підприємців, які теж можуть зареєструватися у Дію для відшкодування за рахунок коштів державного бюджету. Майже 1,5 наборів з будівельними матеріалами ще в перший день видали постраждалим. Видача триває і сьогодні. Резерв достатній. Зараз ми надаємо ОСБ, дошку, рейки, плівку для закриття вікон, піна, гвозді і саморізи. Це те, що у нас зараз є. У нас був запас на 400 комплектів, тобто на 400 осіб, на 400 домогосподарств. У нас такий запас був на вчорашній ранок. Штаб допомоги постраждалим, де приймають заяви та видають будівельні матеріали, працюватиме щонайменше до понеділка. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.